вдома знову не вистачає корисної площі, у вас нема спортзалу або кабінету, наші поради вирішать цю проблему. А забезпечить вам додаткові метри, балкон та лоджія. Що зазвичай ви там тримаєте? Старий мотлох, картоплю? Доведеться їм переїхати. Сьогодні дізнаємо, що можна розмістити на балконах. Але не забувайте про безпеку. Нужно провести какие-то работы по укреплению, по реконструкции. И после этих работ, когда уже можно убедиться в надежности конструкции, тогда уже можно думать о том, как обустроить балкон, как увеличить полезную площадь. Виявляється, балкон та лоджію можна облаштувати по-різному. Ігрова кімната, свій особистий кабінет. Де можна зосередитися, закритися, залишитися наедині зі своїми мислями, ідеями. Це може бути просто кімната відпочинку з яким-то уютним, удобним диванчиком, барною стоєчкою. Запросіть друзів на вечірку на вашому балконі. Завдяки високим стільцям та цікавій ілюмінації ви створите клубний настрій. Також ви можете створити лаунж-зону, де ви будете медитувати та насолоджуватись пейзажем з вікна. Квартирі не вистачає місця для книг? Поселіть бібліотеку на лоджії. Можна піти далі і зробити у додаткових приміщеннях навіть спальню. Але в цьому разі вам знадобиться не тільки ліжко. Прежде всего, необходимо качественно утеплить балкон, качественно остеклить балкон. Это может быть и теплый пол, и дополнительные отопительные приборы, которые устанавливаются. Звісно, нова площа буде відрізнятись від всієї квартири, але ви можете цим скористатись для модного зараз зонування. Щоб збільшити простір, використовуйте світлі кольори, 3D-розписи та візуальні ілюзії. Також лоджії та балкони ідеально підходять для творчої майстерні. Тепер ви можете займатися улюбленим хобі та нікому не заважати, а заодно і тримати там необхідне приладдя. А якщо ви не бажаєте кардинальних перетворень власного балкону, зробіть на ньому квітучий сад. Взимку там можуть стояти хвойні рослини. Не слід також забувати, що більшість перебудов мають бути оформленими. Значить, лоджію увеличивают полезную площадь. Это согласовывается в соответствующих органах, получается разрешение. Отже, бажаємо вам натхнення та простору для реалізації ваших мрій.